А ми продовжуємо шукати нових господарів безпритульним чотирилапим. Флін, так звати вихованця Товариства захисту тварин, живе в притулку 1,5 роки. Туди потрапив у важкому стані. Подробиці дивіться далі. Був найден збит на Петропавловській. Вот. Була у нього велика травма, перелом таза. Довге длительне лечение дало хороший результат. І тепер Флінт знову бігає, все в порядку. Після лікування чотирилапому прописали особливу дієту. Кормить його можна кашками з якими-то обрізями, з м'ясом. Должны присутствовать овощи сирые. То есть, в принципе, творог, кефир можно давать. Флінту приблизно 3 роки, і раніше він мав господарів. Флінта брали в сім'ю, він їм дуже подобався, але так сложилось, що люди уїхали в другой город і сказали, що якщо все нормально, ми там обустроїмося, ми його заберемо. Ну, ніхто в итоге його не забрав, навіть не позвонив. Для нього це була дуже велика травма. Якщо ви хочете забрати Флінта собі, дзвоніть за номерами, що бачите на екрані. У нього хвост такий красивий. Марина Селегін, Сергій Лазаренко, на часі новини. Я ж нагадаю, що в бюджеті Сум на 2016 рік передбачено 160 тисяч гривень на утримання центру безпритульних тварин. Уже в січні нове місце за адресою Харківська 113 збираються городити та під'єднати до електрики. Повна сума утримання бездомних собак на рік – близько 450 тисяч гривень.